Зарибили Дніпро. Цими вихідними дніпровські рибалки та підводні мисливці випустили у річку 30 тисяч мальків. Водойму наповнили маленькими толстолобами, карпами та білими амурами. Як випускали рибу, бачила наша знімальна група. У спеціальній автівці з аерацією, так, аби вся риба вижила, її привезли на водойму. Тут більше тонни мальків, які вилупилися за крій цьогоріч. Поїхали! Толстолоп і білий амур – такими видами поповнили рибну фауну Дніпра. Цьогоріч вирішили випустити у річку найменших мальків – вагою від 20 до 40 грамів. Така риба, пояснюють підводні мисливці, має найбільше шансів вижити. Самостоятельно не всі види риб можуть розмножатися і увеличуватися в численності своєму. В реке Днепр толстолоб, к сожалению, не нерестится, амур тоже практически не нерестится, карп как бы в достатке, но для поддержания численности все равно, я думаю, это неплохой вклад с нашей стороны. До цієї події рибалки готувалися декілька місяців. Кошти на зариблення збирали онлайн та у рибацьких і мисливських магазинах. В цьому році у нас вже вийшло зібрати рекордну суму – це 69 тисяч гривень. На них ми купили тонну 200 карпа і білого амура. Ця риба була вибрана для того, що вона очищала наші ріки, Дніпро, а білий амур він їсть водорощі, то столоб фільтрує від сині-зелених водорощів. Дивитися на те, як випускають рибу, зібралося з кілька десятків людей. Багато хто прийшов з дітьми, малеча й сама долучилася до процесу. Рибаки кажуть, для них така акція – справжнє свято. Рибаки все чаще відпускають мелку рибу, не беруть. Убирають за собою пляжі. Теж дуже важливо, посмотрите, тут 3-4 роки тому тут була просто мусорка. Сьогодні ми приїхали, ну, буквально 15 хвилин ми зібрали кілька пакетів, ще чого-то, це змінилося. Тобто ці акції, вони міняють ментальність нас, самих українців. Ми міняємося в лучшу сторону. Як підростатиме це покоління мальків, спостерігатимуть підводні мисливці. Головне, кажуть, аби малеча не потрапила у браконьєрські тенета. Вікторія Журавель, Олександр Клімов. Новини на Д1.